14 на годиннику на телеканалі Миколаїв, телевізійні новини Миколаївщини. Вітаю вас. Отже, оперативна інформація на цей час. Під час позачергової сесії Миколаївської обласної ради у вівторок сталася словесна перепалка між депутатами та учасниками антитерористичної операції. Причиною інциденту стала відмова деяких депутатів підтримувати рішення про виділення коштів на соціальний проект для учасників АТО. Після перепалки у засіданні було оголошено перерву. За перебігом подій у сесійній залі наразі слідкує наш кореспондент Федір Бондар. Тож, усі подробиці у вечірньому випуску новин на телеканалі «Миколаїв». Українські пілоти показали на авіашоу у Мальті, як треба літати. Два винищувача Су-27 демонстрували фігури вищого пілотажу та найскладніші елементи маневрування. На зворотньому шляху пілоти приземлилися на Кульбакинському аеродромі для митної перевірки, після чого повернуться до місця дислокації – це в Миргороді. Українська авіація представила на інтернаціональному шоу на острові Мальта три літаки – важкий тактично-транспортний Іл-76 та два винищувача Су-27. Також на льотному показовому виступі пілоти виконували найскладніші фігури. Виконували поставлену задачу, захищали честь України, показували свій пілотаж, свої навики. Людям це дуже подобалось, нас добре оцінили і дуже довольні залишились. Жителі Мальти були прекрасно удивлені, що може наш самоліт. А що може ваш самоліт? Зробити такі фігури пілотажа, які другим були зараз не підвласні. На демонстраційних польотах українські пілоти виконували деякі трюки вперше для себе, а деякі вперше побачили глядачі та суперники. Результат повітряного бою безпосередньо залежить від рівня підготовки пілота. Тому такі авіашоу можна розцінювати як тренажер для льотчиків. Були фігури вищого пілотажу, петля, петля з поворотом, віражі, форсовані віражі на форсажах, прохід на мінімальній швидкості, на такій швидкості, що не всі літаки літають на такій швидкості, а ця дуже чудова машина вміє таке. Ну, звичайно, фігура пілотажу дзвін, коли літак вверх уходить, швидкість падає до нуля, потім падає хвостом вниз і розвертається, летить знову вперед. Також у гостей авіашоу була можливість як слід роздивитися багатоцільовий літак Іл-76, який прийняли на озброєння ще за радянських часів. Основна його задача – доставка важкої військової техніки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове судове засідання. Житель Миколаєва подав позов до суду на міський департамент житлово-комунального господарства про скасування рішення щодо тарифів. Чоловік, спираючись на закон України, стверджує, вартість комунальних послуг не є дійсною і вимагає від місцевого самоврядування відповіді. З червня поточного року тривають судові засідання у справі Олександра Поліщука. Позивач з 2007 року активно займається питаннями тарифів на послуги житлово-експлуатаційних контор, зокрема і товариства з обмеженою відповідальністю «Турбота», в підпорядкуванні якого знаходиться його будинок. Чоловіка зацікавив тариф на утримання багатоквартирних будинків та території навколо. Можна сказати, що тариф цей розрахований незаконно, и незаконно процедура утверждения тарифа прошла. Поэтому я вот обратился в суд, и сейчас вот происходит слушание моего иска. Також пан Олександр виявив, що складові тарифу, а це обслуговування ліфтів, послуги диспетчера, електрика для ліфтів та місць спільного користування жильців, вивіз сміття, поточний ремонт тощо не підпадають під діяльність ЖЕКу. Більше того, втручання в них житлово-експлуатаційних компаній є незаконним. При утвердженні тарифів нарушен діюче законодавство, так як ЖЕКовский тариф должен рассчитываться сугубо индивидуально под каждый дом, по домовым должен быть. А у нас как бы сделано усредненно, то есть средняя ЖЕКовская какая-то цифра получилась. Відповідачі у справі іншої думки щодо ситуації. Вони вважають, що закиди пана Олександра є безпідставними і міськвиконком діяв у межах діючого законодавства. Провели таке коригування і подали до виконавчого комітету, який ухвалив відповідне рішення. Тобто виконавчий комітет діяв в межах діючого законодавства. Ми вважаємо, що його утвердження во многом, його трактовка законодавства, ну, м'яко говоря,
безосновательно. Грубо говоря, это его личное мнение. Олександр Поліщук має надію, що відкориговані та встановлені рішенням міськвиконкому тарифи все-таки будуть скасовані, а допоки судові засідання тривають. Катерина Лисюк, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Миколаївські правоохоронці затримали крадіїв на місці скоєння злочину. Ними виявилися троє зловмисників, які спеціалізувались на квартирних крадіжках та таким чином заробляли на життя. Отримавши інформацію щодо можливого приїзду до Миколаєва групи крадіїв-гастролерів, які спеціалізувались на квартирних крадіжках, слідчі корабельного райвідділу поліції вже були напоготові. Затримали гастролерів на місце злочину із награбованим. Виїздом слідчої оперативної групи було підтверджено знаходження в автомобілі фігурантів викрадених речей. Працівниками корабельного відділу поліції було встановлено місце викрадення, встановлено особу потерпілої, яка підтвердила факт вчинення крадіжки. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили пакет, в якому лежали ноутбук, MP3-плеєр та понад 1000 гривень. Зі слів крадіїв, 38-річного миколаївця, 41-річного мешканця Харкова та 38-річного мешканця Луганська, які раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів, вони просто шукали помешкання для оренди. А коли зрозуміли, що у квартирі нікого немає, не втримались, щоб не забрати техніку та гроші. Всі затримані уродженці іншої держави. Слідчими корабельного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Парк техніки рятувальників Миколаєва поповнився новим пожежним автомобілем. На території першої державної пожежно-рятувальної частини з охорони центрального району його урочисто передали. Транспортний засіб був придбаний Державною службою України з надзвичайних ситуацій за рахунок коштів державного бюджету та переданий до Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Цей сучасний автомобіль дасть змогу найкоротший термін прибувати до місця пожежі. Він обладнаний всім сучасним обладнанням. Ну і перша частина у нас завжди була одною з передових частин. Вони охороняють самий найбільший район міста, тому було вирішено керівництвом головного управління передати саме в цей підрозділ. Біля фасаду частини вишкувався особовий склад підрозділу на чолі з начальником центрального районного відділу Ігорем Ясаєдовим. Керівник головного управління ДСНС України в Миколаївській області Максим Герцаєнко привітав вогнеборців з новим придбанням і передав ключі та номерні знаки. Водії зі стажем вже дали оцінку новинці. Приходилось їздити на різні техніки. Ну, така техніка, як нам подарили, це нічим не сравнимо. А перед тим, як поставити техніку в бойовий розрахунок, пройшла церемонія освячення. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі новини спорту. На футбольному майданчику дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбувся міні-футбольний турнір, який присвячений 79-й річниці заснування Миколаївської області. Так, чиновники, журналісти та спортсмени відзначили день народження Миколаївщини. В змаганнях брали участь команди Миколаївської облдержадміністрації, Миколаївської міської ради, ТВ-преса і ветерани футболу – команда «Суднобудівник». Організатором турніру виступило фізкультурно-спортивне товариство «Спартак», а добре починання підтримала обласна влада. Атмосфера дуже хороша, приємна, хороша погода, хороше настроєння, всі друг з другом спілкуються, і при цьому ще ми всі граємо в футбол. Все дуже здорово. В первую очередь мы собрали журналисты, команда ТВ-пресса, ей уже очень много лет, два десятка, мы участвуем во многих состязаниях, начиная от международных, участвуем во многих городских турнирах, эти соревнования не исключение. Результат для таких метрів, може, і не мав великої ролі. Проте всі учасники виклались на повну. Головні претенденти на чемпіонство – команди державної адміністрації і міської ради – зіграли в нічию 1-1. Але за кількістю забитих і пропущених м'ячів перевага залишилась на боці колективу Миколаївської облдержадміністрації, який і здобув кубок 79-ї річниці. Третє місце посіли ветерани футболу. Що стосується судостроєння, це бренд города Николаева, и приятно всегда, какое бы оно ни сейчас в данный момент, какое бы место ни занимала команда «Судостроитель», но участие в турнире всегда приятно, поэтому
Я вважаю, що це прекрасно, що команда участвує. Головний суддя змагань, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Сергій Жайворонок, нагородив призерів і номінантів медалями і грамотами. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І далі ще про один вид спорту. У спортивному комплексі «Заря» відбувся турнір з плавання для дітлахів. Його присвятили пам'яті видатних миколаївських тренерів Бориса Левшина, Григорія Бурлакова та Віктора Западинського. З самого ранку у плавбасейні було неабияк емоційно. Малеча готується до участі у турнірі. Батьки, котрі прийшли підтримати майбутніх чемпіонів, відверто нервують. І ось початок. Не дивлячись на свій юний вік, учасники змагань виявили організованість та жагу до перемоги. Кожен учасник продемонстрував технічну майстерність та характер. Я займаюсь плаванням вже 5 лет. За это время я достигла очень много результатов, выполнила третий взрослый спортивный разряд. Это очень хорошо. Я всем рекомендую заниматься плаванием, поддерживать свою физическую форму. Плавание хорошо укрепляет здоровье. И во время плавания все мышцы работают, и человек становится здоровым и крепким. Все це було б неможливо, якби не старанність молодих спортсменів, допомога батьків та мистецтво тренерів. Приклоняюсь, уважаю, ціню їх труд, їх роботу, підтримку батьків, які люблять своїх дітей, спортсменів, які приходять на соревнования, які болеють, які не сплять з дітьми ночами накануні стартів, больших стартів. І, звісно ж, хочеться. Несмотря на то, что может быть у нас не такая большая спортивная база, но она у нас есть, она у нас хорошая, она у нас пополняется. Змагання зібрали на бортику басейну понад 80 спортсменів. Наймолодшому з них 6 років, найстаршому 17. Переможці турніру отримали символічні медалі та грамоти, пам'ятні подарунки. Подібні змагання у басейні «Заря» відбулись вперше після більш ніж річної перерви. І стали гарним іспитом, аби перевірити, чи не втратили майбутні чемпіони фізичну форму, чи здатні вони демонструвати гідні результати. Плавбасейн реконструювано, значить, поставлена нова очистительна система, хлораторна, нова у нас, найсучасніша. Модернизированы балки крыши, которым у нас было два года, мы не работали, потому что была аварийное состояние балки, мы их отремонтировали, сделали новый фасад, новые витражи и сейчас работаем в полном режиме с 6 утра до 9 вечера. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому це була вся інформація. Більше новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді побачимось.